В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події України та світу. Дивіться далі. Гучне вбивство у Львові. Місцевого бізнесмена Фелікса Вроцлавського застрелили у власному автомобілі, а тіло викинули просто на тротуар. Подробиці і версії вбивства розкажуть наші журналісти. Убили підприємця на одній із центральних вулиць міста. Увечері тут ще багато перехожих і досить жвавий рух. Очевидці чули чи то 3, чи то 4 постріли з припаркованої машини. Потім бачили, як із сірого «Фольксвагена» викинули людину. На тілі чоловіка було 2 вогнепальні поранення. 5:08 до мене прийшов постійний покупець і сказав, що чув 4 постріли і все. Та і бачив, вже знав, що там це. Ну, наскільки пише в мережі, то це проїжджала машина, в якій відбулося приблизно 3 постріли, і тоді викинули тіло з автомобіля. І тоді поїхали, і очевидці запам'ятали, що це було сірий Volkswagen Passat. Убитий був власником фірми, яка торгує будівельними матеріалами, останнім часом зайнявся також IT-бізнесом. Підлеглі загиблого кажуть, він був доброзичливою людиною і зв'язків з місцевим криміналітетом не мав. Про його справи і можливі конфлікти нічого не знають. Дуже цінував Львів, дуже любив Львів і не хотів звідси ніколи виїжджати. Хоча були якісь там тривожні сигнали, що він тут небажана особа. І тут було, здається, порушене кримінальне провадження щодо посадових осіб, які працювали тут кілька років тому назад. Ну і та справа зараз на розгляді, що перебуває. Директор крамниці бачив загиблого за 4 години до його смерті. Каже, все було як завжди і нічого підозрілого у поведінці шефа він не помітив. Я з ним розмовляв, дуже хороший настрій, спокійний. Я з ним розмовляв буквально десь в 15-ті. Що останній час в нього постійно були якісь зустрічі, він старався знайти якісь нові шляхи розбудови бізнесу, чимось займатися. За неофіційною інформацією, у загиблого намагалися відібрати бізнес, пропонували за нього занижену ціну, а підприємець відмовився. У міліції версії та подробиці не коментують. Невідомі особи викинули з автомобіля чоловіка, який в результаті огляду місця події було встановлено, що він загинув від вогнепальних поранень. Правоохоронці нині розшукують свідків, просять усіх, кому щонебудь відомо про цей злочин, телефонувати до міліції анонімно. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Криваве пограбування на Черкащині. Жертвою нападників став узбекистанець. Чоловік кілька днів не виходив на зв'язок із родиною, тож навідати його приїхав брат. У будинку виявив родича у калюжі крові. Як ловили зловмисників і хто ними був? Дивіться далі. Зухвалих бандитів розшукували за розбійний напад та умисне вбивство, які вони скоїли на Черкащині. Вбили громадянина Узбекистану, який займався бізнесом в Україні. Бездиханне тіло знайшов брат потерпілого після того, як родич довго не виходив на зв'язок. Дзвоню, ніхто не відповідає, трубки. Так утром встав, то кофе попив і я поїхав до брата. Во двор зайшов, а цей двірки було таке відкрите. І відкрив. Коли заходив, смотрю на ліву сторону, брат лежить лицем на землі. Розгублений чоловік кинувся за допомогою до сусідів, які викликали міліцію. Коли правоохоронці приїхали, виявилося, що нападники викрали автомобіль загиблого і чималу суму грошей. Виявили, що із будинку викрали гроші, приблизну суму 50 тисяч гривень. Чоловік вів усамітнений спосіб життя. Малознайомих людей в будинок не пускав. Тож спочатку правоохоронці почали шукати грабіжників по знайомим. Тим часом зникле авто встигло засвітитися спочатку у Києві, потім на Житомирщині. Та зловмисникам постійно вдавалося зникнути з поля зору правоохоронців. Врешті знайшли підозрюваних на Хмельниччині, в селі, де жив один з товаришів загиблого. Нами були встановлені 2 жителі Азербайджану. Було проведення затримання. На даний час ці особи арештовані, дають покази. Затримані чоловіки зізналися, були в курсі, що у потерпілого є гроші. Тож вирішили розжитися на кілька десятків тисяч гривень. В угоді ви признаєтесь? Так, я признаю. Насчет убійця? Убійство, розбійне нападіння, виніс тиша. Деньги, брат, у вас є експерт, пожалуйста, пусть справляють. Я пальцем не проходив. Нині слідство з'ясовує, хто саме із затриманих вбив жертву. Затриманим інкримінують одразу 3 статті – розбій, умисне вбивство та викрадення транспортного засобу. Олена Козаченко, ТВАЙ.
заступився за собаку і втратив життя. Пенсіонера забили до смерті на Кіровоградщині. Як з'ясували правоохоронці, пес став гавкати на п'яного молодика. Той розлютився і заходився лупцювати собаку. Коли втрутився господар, перепало йому. Чоловіка у важкому стані доправили до лікарні, однак врятувати постраждалого медики не змогли. Нападника за кілька днів затримали у власній квартирі. Йому загрожує до 10 років за ґратами. Підозрювана особа нанесла близько 15 ударів в область голови. Після чого, залишивши тіло в непритомному стані, попрямував до себе додомового володіння. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтю 121 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Убив відчима, аби захистити мати. Сімейна драма розгорілася на Одещині. 32-річний чоловік не злюбив нового обранця матері. Той постійно ображав жінку і злість сина щоразу зростала. Уся родина полюбляла перехилити чарку. Під час чергового застілля почалася сварка і захмелілий господар знову вдарив жінку. Терпіти страждання матері син не зміг. Вихопив металеву трубу і кілька разів вдарив відчима по голові. Дорогою до лікарні у кареті швидкої чоловік помер. Наробив лихий алкоголь і у родині на Донеччині. Різаниною закінчилися хмільні посиденьки молодого чоловіка із батьком його дівчини. Після дози оковитої чоловіки почали сваритися. Якоїсь миті хлопець схопився за ножа і встромив його у груди майбутнього тестя. Пораненого доправили до лікарні. Чоловік вижив. Ймовірно, членом цієї родини молодикові вже не бути. За напад йому загрожує тривале ув'язнення. Двоє людей загинули у ДТП на Тернопільщині. Друзі загиблого кіборга мікроавтобусом їхали зустрічати тіло. Раптово водій не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де у лоба ударив вазівку. Водій «Жигулів» та один із пасажирів загинули. Ще одну людину з важкими травмами доправили до лікарні. Медики шпиталізували також одного з пасажирів мікроавтобуса. На даний час встановлюються всі обставини даної автопригоди. Державтоінспекція звертається до водіїв бути максимально уважними на дорозі, враховувати погодні умови, дорожню обстановку та не порушувати правил дорожнього руху. Як їздити на авто з іноземними номерами і не перетинати кордон? Оборудку вигадали спритники на Закарпатті. Фірма підробляла довідки про несправність машин з документом. Про тривалий ремонт водій міг спокійно їздити Україною. Керівника та працівників фірми вже затримали. Наразі нарахували 9 фактів підробки документів. Ділки встигли заробити 20 тисяч гривень. Дані документи мешканці міста Ужгорода використовували під час перетину державного кордону та надавали в контролюючі органи. На даний час задокументовано 9 фактів отримання неправомірної вигоди керівником та працівниками даного товариства. Автокрадія затримали у Житомирі. Чоловік встиг обчистити понад 20 машин. Обрав переважно радянські та вітчизняні авто. Забирав усе, що впадало в око – акумулятори, відеореєстратори, магнітоли, зламував замки звичайними ножицями. Затримали злодія під час чергової крадіжки. У відділку чоловік зізнався, відчував, що знову спіймають, бо вже не раз сидів за ґратами. Але зупинитися не міг. Такий у нього спосіб життя. Цього разу затриманому загрожує 5-річне ув'язнення. В першу чергу спонукає до таких злочинних дій – це залишення в салоні автомобіля привабливих речей. Це, відповідно, навігатори, відповідно, магнітоли та інші особисті речі чи будівельні матеріали, які можуть стати легкою здобиччю. Ну, збивав, щоб було гроші. Ну, це як би мій образ життя. А що в основному вибрали з машини? Магнітоли. Колонки. Ну, таке, що представляє собі цінність. Дачного крадія упіймали у Чернігові. Чоловік кілька місяців обкрадав будинки. Вибивав вікна, влазив до осель та виносив усе цінне. Переважно забирав електроінструменти. Власники по кілька місяців не з'являлися на дачі, тож не завжди вчасно помічали крадіжку. Затримали злодія з черговою здобиччю. Під час патрулювання охорона побачила чоловіка із повними сумками.
У Києві шукають серійного грабіжника. Уже кілька місяців невідомий чоловік тероризує банки. Діє зловмисник завжди за однаковою схемою. Вдирається до приміщення, погрожує зброєю і вимагає відкрити касу. Забирає гроші і швидко зникає. На карбі невловимого злочинця вже низка фінустанов. Обличчя нападника зафіксували камери відеоспостереження, тож правоохоронці просять усіх, хто впізнав грабіжника або знає про його місце перебування, телефонувати до міліції. Тому існує певна підозра, що до скоєння цих кримінальних правопорушень причетна одна й та сама особа. В усіх випадках прослідковується злочинний почерк. Під час вчинення кримінальних правопорушень невідома особа діяла за однією схемою. За відсутності громадян у приміщенні, погрожуючи предметам, схожим на зброю, змушувала працівників фінансового закладу віддавати усі наявні гроші. Сувеніри з Донбасу, вогнепальна зброя, вибухівка, набої – усе це все частіше з'являється далеко від зони бойових дій. Зупинити їхнє розповсюдження має новий пропускний контроль. Утім, скільки зброї вже на чорному ринку, не знає ніхто. Продовжить Ярослав Марченко. Хоча закон про легалізацію зброї заблукав між комітетами Верховної Ради, реалії ж доводять. Замість нього доступність зброї забезпечують дірки у кордоні з АТО. Правоохоронці дедалі частіше затримують автівки, нашпиговані боєприпасами. Здебільшого, це такі собі сувеніри із зони бойових дій. Та не всіх вдається зловити. Деякі таки примудряються провести зброю у мирні регіони. Голова наглядової ради Української асоціації власників зброї каже, хоча закон забороняє продаж вогнепальної зброї пересічним громадянам, сьогодні можна легко, без відповідного дозволу, придбати на чорному ринку майже усе – від пістолета до важкого озброєння. Оскільки з'являється попит, відповідно з'являється пропозиція. З огляду на те, що у нас відбувається військовий конфлікт на сході, то сотні тисяч одиниць стрілецької зброї, гранатометів, гранат потрапляють не в зону АТО, поза межі її. Якщо, скажімо, в зоні антитерористичної операції автомат Калашникова коштує $100, а тут за нього залюбки дають 500-600, то ви ж розумієте, що для людей це просто бізнес. УДАІ кажуть, статистика виявлення незаконних перевезень боєприпасів невтішна. Подекуди правоохоронці знаходять у автівках цілі арсенали зброї. Зброя, як правило показує, вона вивозиться з зони проведення АТО. Працівниками Державтоінспекції було задокументовано перевезення 7 цинків набоїв 5,45 калибру. Потім ця зброя застосовується в різних регіонах країни. То рвоне під будівлею суду у Харкові, то знадобиться, щоб залякати правоохоронців. Останній такий випадок стався на Вінниччині, коли інспектори ДАІ зупинили підозрілу автівку. Пояснили, що в нас виникає підозра, що він рухається в стані алкогольного сп'яніння. І пояснили йому, що ми зобов'язані і змушені його провести до лікарні для проведення медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння. Чоловік не просто відмовився проходити медичне обстеження, а й почав погрожувати працівникам ДАІ. Він достає гранату, ручну гранату, каже, або тако буде, так чи як, хто кого. Ну, ми розбіглися в різні сторони, оголили вогнепальну зброю, привели в готовність. Після тривалих перемовин правопорушника вдалося вгамувати. Чоловік викрутив із бойової гранати запал та віддав працівникам міліції, а бойову частину кинув неподалік. Сам зловмисник розкаюється. Каже, у всьому винна горілка. Я не подумав про те, що я роблю, розумієш? Для того, аби до звільнених територій і у мирні регіони не проникали ані диверсанти, ані зброя, в'їзд та виїзд із зони АТО віднині можна здійснити лише через 7 контрольно-пропускних пунктів. Усі вони обладнані додатковою апаратурою для дослідження вантажу та ідентифікації людей. У Радбезі прогнозують, такі нововведення мають принести результати вже скоро. Але скільки боєприпасів та вибухівки вже встигло потрапити в міста і села по всій Україні, ніхто достеменно не знає. Ярослав Марченко, Сергій Наконечний, ТВАЙ. На Миколаївщині у повітря злетів приватний будинок. Вибух стався на світанку у Первомайську. Господаря з опіками та у стані шоку доправили до лікарні. За його життя борються медики. Будинок зруйновано майже вщент. Окрім чоловіка, там нікого не було. За попередніми даними, вибух стався через витік газу. На цьому поки що все. Більше дивіться у наступному випуску. Побачимось.